Вчора був обстріл, 50 снарядів. Це тільки у саме місто Авдіївка. Щось дуже гучно. Авдіївка. Ось уже понад два місяці місто під щільним вогнем рашистів. Сюди летить усе. Від мін до ракет та авіабомб. Тут немає електрики, водопостачання та мобільного зв'язку. Для місцевих, які ще залишаються в місті, обстріли стали буденним явищем. Навіть їсти люди готують під свист снарядів. На багатті, біля вцілілих під'їздів. Бабушці 86 років. Щоб знали, 36-го года, и вот приходится вот такое возиться. Коли російські гармати ненадовго замовкають, поліцейські місцевого відділення вирушають фіксувати нові руйнування. Хоча, по суті, фіксувати тут уже нічого. В Авдіївці жодної вцілілої будівлі. Жителів у місті залишилось до 2000. Поліцейські щоразу пропонують їм виїхати на безпечнішу територію. Не хотите никуда до уши? Все нормально, все хорошо. Я никуда не поеду. Да. Я уже жизнь прожила. Відмовляються, не хочуть евакуатись. Кажуть, ми тут будемо, а що тут? Тобто, ну, а як будинок, квартира? Пройшла. Міна. Під час інтенсивних обстрілів люди ховаються у підвалах. Більшість там і живе. У цьому виключно пенсіонери. Деякі через хвороби вже по кілька місяців не виходять назовні. У приміщеннях сирість і повна антисанітарія. Але виїжджати з Авдіївки в цих людей бажання немає. Вона після ранення. А поранення є, так? Да? Так, поранена. Я півтора місяця з ковідом провалявся, а потім інфаркт. Всім за 70. Куди нам? Що ми? От тут лежимо, да і все. Що буде, то і буде. Вижити цим людям допомагає гуманітарна допомога, яку поліцейські та волонтери везуть до Авдіївки. Олександр із Дніпропетровщини привозить до прифронтового міста питну воду, продукти, а головне – свіжий хліб. На нього тут великий попит. А ось туди. В 11. Вот, рядом. А скільки чоловік? А там двоє і жінка. Утім, не хлібом єдиним. Переважна більшість жителів Авдіївки – люди похилого віку. Їм потрібні ліки. З медикаментами допомагає Ігор. Він шукає необхідні препарати, збирає на них гроші і везе сюди. Без його роботи людям було б украй складно. Ліків тут не знайти. В больницу йти, там медикаменти є, але йти на окраїну дуже страшно, громко, постійно є обстріли. Люди бояться ціною своєї життя. Вони сюди іноді по ціною своєї життя приходять за життєнеобхідними медикаментами. Авдіївка продовжує чинити спротив московській навалі, але обстріли стають дедалі потужнішими. Схоже, що рашисти готові взяти місто будь-якою ціною. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Іван Шеремет. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.